Звідки кошти на будинок? Давайте за ці питання ви задасте моїй колишній дружині. Звідки гроші на будинок? Будинок батька. Це питання краще йому задавати. Пам'ятаєте фільм «Брехун-брехун»? Там герой Джима Керрі патологічно бреше. Постійно. Усім. Скрізь. А потім його малий загадує бажання, і тато різко починає говорити виключно правду. Класне кіно. Наша сьогоднішня історія його дуже нагадує, але тільки в частині патологічної брехні. Правду нам довелося розкопувати самим. Керрі там грає адвоката, а в нас прокурор і суддя. Так склалося, що ці двоє зустрілися в одному й тому ж котеджному містечку під Києвом, де вартість будинків стартує від 18 мільйонів гривень. Ні, я не накинула зайвий нулик. Від 18 мільйонів. І все було нічого, доки ми про це не дізналися і не вирішили розпитати в них. Так, а як ви зуміли купити те, що й не кожному бізнесмену по кишені? В цей момент почалося найцікавіше. Навіть Джим Керрі позаздрив би такій акторській грі. Мене звати Ольга Матвєєва, ви дивитесь Бігус.Інфо, і сьогодні у нас театр двох акторів і уроки фінансової грамотності в одному флаконі. Ми розкажемо про те, як долучитися до розслідування справи котеджного містечка і абсолютно випадково переїхати туди жити. Переноситися в часі і просторі без смс і реєстрацій. Вторгувати землю в елітному поселенні в 10 дешевше ринку. Після розлучення виявити, що теща – мультимільйонерка. це лише дрібка з того, що вдалося героям нашого сьогоднішнього ефіру. Ну, як героям? Не їм самим. Звісно ж, їхнім батькам, дружинам і тещам. Бо поки наші герої мужньо боронять українське правосуддя, їхні родини боронять комфорт і лакшері. Повірте, ви аж такого ще не бачили і не чули. Дідько, та ми самі чи не вперше зустрічаємо аж настільки феєричних персонажів. Підписуйтесь, вмошуйтесь, насолоджуйтесь. Точно підписалися? Ну, тоді починаємо. Ліс, ставок, закрита територія, акуратні будиночки, тиша і якихось 7 кілометрів до Києва. Це котеджне містечко Вітаград в Ходосівці. Ідеальна картинка для ідеального життя. Забудовник на своєму сайті розповідає про те, що будинок тут – це не розкіш, це необхідність. Ну, можна посперечатися. Не з тезою про необхідність, з тезою про нерозкіш. Зараз ціна за квадратний метр у Вітаграді стартує з понад 100 тисяч гривень. Хоча ні, так, не дуже показово. Будинок найменший із запропонованих вартує мінімум 18 мільйонів. Мінімум, бо стеля – 34 мільйони. Практично $1 мільйон. Не розкіш. Березневий ранок. За воріт нерозкішного котеджного містечка виїхала BMW X5. Авто 2022 року випуску куплене вже після початку повномасштабного вторгнення. Їде воно не під якийсь київський бізнес-центр. Автівку ми знаходимо під Київською обласною прокуратурою. Пояснення до банальності просте. Нею користується прокурор Олександр Гуцуляк. І ні, у Вітаграді з самого ранку він опинився не випадково. Якщо вже зі старту вами оволодів гнів, тривожність чи навіть розпач, то я вас дуже розумію. Бо інколи так бомбить від цього всього. І просто хочеться виговоритись комусь, хто підтримає, не засудить і, може, навіть дасть якусь нормальну пораду, як собі допомогти. Знайти таку людину тепер в рази легше. На платформі Mindly можна підібрати психолога чи психотерапевта під конкретний запит. Вже друга частина про суддю триватиме приблизно хвилин 15, і за цей час можна пройти цікавий тест, скачати мобільний застосунок і забронювати першу сесію. Якщо відскануєте QR-код на екрані, то він саме на нього вас і виведе. Там будуть запитання про самопочуття, звички та вподобання. А вже за результатами тесту вам запропонують фахівців. А щоб ви не гуглили кожного і не шукали дипломи, у Mindly є інформація про освіту і відеовізитівка кожного терапевта.
Промокоду, який полегшить життя нашим фігурантам, не існує, але є той, з яким знайомство із психотерапією пройде ще приємніше. Промо «Бігус20» зекономить вам 20% вартості першої консультації із будь-яким спеціалістом. А терапія в майбутньому може заощадити чимало нервів і ментального здоров'я. Посилання та промокод залишаємо в описі під відео. Одним із прийомів сторітелінгу є реверсивна драматургія. Це коли автор розпочинає розповідь із кінця, а потім повертається до початку і продовжує історію вже в хронологічному порядку. Так от, зараз нам треба трішки повернутися назад, бо ж у прокурора із Вітоградом давніша історія. Практично будь-яке нове будівництво котеджного містечка, офісного центру чи нового ЖК завжди супроводжується проблемою. З землею, з місцевими мешканцями, з законністю, з висотністю, з цільовим призначенням. Це традиційне українське прокляття, яке має купу причин. І так, у Вітограді теж були проблеми. На колишніх паях, що належать людям, забудовник створив штучну водойму та почав будівництво новеньких будинків. Проблеми ці теж виглядали дуже традиційно. І почали викачувати пісок на свою територію, і зробили з нашої території озеро. Ми не будемо розкладати увесь цей земельно-будівельно-судовий пазл. Просто фіксуємо. Громада критикувала, котеджне містечко будувалося, суди періодично відбувалися. Осінь 2021-го. До Васильківського міськрайонного суду Київської області надходить клопотання від Обухівської прокуратури про протиправне використання землі на території села Ходосівка. Ми не розбираємо зараз, хто правий, а хто ні. Просто констатуємо. Суддя задовольняє його, і під арештом опиняються 93 ділянки. Серед них і ті, що розташовані на території Вітограду. Але проходить рік, і тепер вже осінь 2022-го. Той же суд, але вже нова ухвала. Відповідно до листа Київської обласної прокуратури з приводу арешту у ході досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні не було добуто достатньо доказів, які свідчать про порушення природоохоронного законодавства на земельних ділянках. Цей лист Київської обласної прокуратури – це відповідь на звернення власників кількох ділянок у Вітограді, які переконували прокурорів, що їхні землі арештували безпідставно. Вони просили це перевірити і скасувати арешт. До слова, не лише із своїх ділянок, а й з усіх, що були арештовані роком раніше. Суд цей лист бере до уваги і в результаті знімає арешт із земельних ділянок у Вітограді. Знову ж таки, ми лише констатуємо факт. І маємо зафіксувати ще один. За півроку після цього суду керівник екологічного управління цієї ж таки обласної прокуратури заїжджає в новенький котедж у Вітограді. 2 поверхи, 180 квадратів площі, власний пірс, ландшафтний дизайн. Все як годиться. Придбано це в травні 2023 року. В інстаграмі забудовника вказано, що будинок такої ж площі нині коштує близько 19 мільйонів гривень. Вочевидь, це необхідність. Можна припустити, що це було потрібно для проведення більш ретельного розслідування. Насправді ні. Ситуація абсолютно дика. Тож ось тепер новенька X5 і їздить за маршрутом Ходосівка обласна прокуратура. Втім, власником і автомобіля, і землі, і котеджу у Вітограді є не сам прокурор Гуцуляк. Що логічно, бо тільки маєток тягне на більше десятка його річних зарплат. Власником є його батько Віктор Володимирович, який сам із Чернівців. Побачивши нас вперше, прокурор намагався погратися в хованки, але зазвичай це закінчується погано. Тож він швидко відкинув цю ідею. І вийшов на зв'язок. Одразу після того, як ми озвучили питання, які нас цікавлять, прокурор Гуцуляк подав нову декларацію. Вписав туди і батькову БМВ, і батьків маєток, в якому живе сам. Вартість будинку, щоправда, вирішив не вказувати. Зате дав інформацію про вартість землі, на якій він стоїть. Майже 10 соток на закритій території в престижній Ходосівці обійшлися батькові прокурора у менше ніж 200 тисяч гривень. Це менше 6 тисяч доларів. Якщо глянути на сайти з продажу нерухомості, то поруч дійсно можна знайти землю за 6 тисяч доларів. Щоправда, за сотку. За одну, не за 10. Варіантів 2. Перший – це тупо брехня. Другий
У Вітаграді з величезним запізненням святкували Чорну п'ятницю і роздавали ділянки з дисконтом в 90%. Якщо у вас є інші варіанти, звісно ж, пишіть їх в коментарі. Дуже любимо їх читати. Звісно ж, ми не повірили в таку ціну. Звісно, ми не могли не звернути уваги на те, що прокурор оселився в котеджному містечку, яким його ж прокуратура займалася до цього. Звісно ж, нас це здивувало. Ну, а те, що відбувалося далі, заслуговує окремого сюжету. Це була б короткометражна стрічка із назвою «Пояснити непояснюване». Говорити Гуцуляк погодився виключно не під запис. Відтак ми можемо лише коротко переказати основні тези. Вони звучали так. Батько займається бізнесом в Чернівцях, може собі дозволити. А ще ж квартиру там продали. І ще одну на Борщагівці. Ну, а на БМВ взагалі була знижка після початку повномасштабного вторгнення. Купівля землі у Вітаграді була геть-геть-геть випадковою і аж ніяк не пов'язана із прокурорським кейсом у цьому містечку. Просто батько із Чернівців якось довідався про той Вітаград і купив, а потім дав сину. Купували тільки землю. Так, за дуже дешево, бо ділянка ж погана зовсім. Ну і якось так вдалося із забудовником домовитися, щоб не котедж, щоб тільки землю. Яка вигода від того забудовнику, біс його знає. Але так вийшло. Будували самі. Заїхала бригада і швиденько із газоблоків за дуже-дуже дешево побудувала. Так, бригада заїхала за кілька місяців до купівлі землі. Ну, знову ж таки, якось так вдалося домовитися із забудовником. Будувати почали в січні 2023-го, а вже влітку прокурор заїхав у будинок. Повірте, це дуже і дуже стислий переказ двогодинної розмови. Ми це послухали і знову не повірили. Нащо забудовнику, основний бізнес якого – це продаж котеджів за кілька мільйонів, продавати лише земельні ділянки за 200 тисяч. Чого б це він пускав туди якусь іншу будівельну бригаду, ще й до оформлення? Ну, звучить же як брехня. Так от, це і є брехня. На сайті сервісу Лун – ні, це не реклама. Хоча могла би бути. Лун, задумайтесь. Але я просто не знаю, як розповісти про знахідку, не розказавши про сервіс, адже у них є така фішка, як аерообльоти різних будівельних об'єктів. Є там і Вітаград. Ось ділянка батька прокурора. Переключаємо на осінь 2021-го і бачимо, як там вже зводиться майбутній котедж прокурора. Зводиться не з січня 2023-го, як він каже, а суттєво раніше і явно не з газоблоків. А ось сервіс Google Earth Pro. Тут можна відслідковувати зміни на будь-яких земельних ділянках в різний час. Клацаємо на квітень 2022-го, прокурорський котедж вже готовий. Оскільки заїхав Гуцуляк туди влітку 2023-го, то це може означати тільки одне – маєток купувався готовим. Найімовірніше – напряму в забудовника. Про їхній прайс на котеджі ми вже розповідали. Втім, коли ми скинули Гуцуляку скріншоти з Лун і Google Earth в одному із месенджерів із проханням пояснити, він зник. Ну що ж, довелося дзвонити. Ну, я не можу нічого не сказати. Не може такого бути. Це якісь тоді, якась магія. Магія? Ну, а далі вже знайомі тези. Ніяких порушень природоохоронного законодавства на вказаних ділянках не було. Власне, як і написано у відповіді Київської обласної прокуратури. І ніякого зв'язку із будинком батька на цій території теж немає. Будинок ніхто не купував, а будували. І, по-друге, будинок батька, він купив ділянку, відповідно, будував будинок. Ох, як тяжко йде комунікація. То що робити? Це питання краще йому задавати. Та без проблем. Ми подзвонили батьку прокурора Віктору Гуцуляку. Той розповів вже зовсім інакшу, але не менш неймовірну історію. Чоловік каже, про усе домовитися допоміг Микола. Це мій товариш. Він і порадив звернути увагу саме на Вітаград. І з сином про це не говорив, бо у родині радитися не прийнято. У мене так від мого батька, мій батько теж так робив. От, зробить, а потім скаже. Ділянку придбав не у 2023-му, а восени 2021-го. Не найкращу, захаращену, проїзну, зате дешево і без жодного договору із продавцем.
А пригадуєте, за скільки придбали земельну ділянку? Ні, я вам я цифр не буду вам називати. Ми з ним уклали договір між собою. Не нотаріальний, а між собою. Я йому дав задаток і помало почав будувати. Втім, в якийсь момент вже і батькова розповідь дала збій. Ви кажете, почали будуватися в 21-му році восени, так? А коли, власне, вже була збудована коробка самого будинку, теж восени 21-го відразу, чи вже як війна почалася? Ні. Після війни. Але ж ось аерознімки із осені 2021-го. Тут чітко видно фундамент та цегляні стіни. Може і так було, тому що, ви знаєте, я і не пам'ятаю так. Ви перед тим казали, що після повномасштабної вже з'явилася коробка, що до повномасштабної ще її не було. А тепер ви кажете, що не пам'ятаєте. Ви до слів не придирайтеся, будь ласка. Так мені 63 роки, шановна. Я можу собі дозволити у будь-якому куточку України купити невеличку земельну ділянку. І не лише ж земельну ділянку. Ми трохи покопалися в реєстрах і зрозуміли, що БМВ, земля і маєток – не єдині дорогі покупки родини прокурора за останній час. Нещодавно батько Гуцуляка також став власником ще й квартири на березі Дніпра в Києві у ЖК ДОК-32. І ще однієї квартири, скромнішої, в Ірпені. Якщо рахувати вартість землі в Ходосівці за ринковою ціною і все ж не повірити в самостійне дешеве будівництво котеджу, а рахувати вартість готового від забудовника, то все це тягне орієнтовно під 30 мільйонів гривень. Але ж що? Так мені 63 роки, шановна. Я можу собі дозволити у будь-якому куточку України купити невеличку земельну ділянку. Сперечатися складно, але треба. Бо за нашими даними ця сума геть не налазить на офіційні заробітки Віктора Гуцуляка за останні роки. Так, вони непогані, чоловік дійсно займається торгівлею, але вони геть не співмірні. Навіть якщо туди додати все, що заробив син-прокурор за останні 5 років. От така от історія. Я ж обіцяла цілу театральну постановку. То ось вона. Поки що і закінчилась вона театрально. Поки ми монтували цей ефір, прокурор пересів з новенькою X5 на старий Туарег. Правда, теж не свій. Бідний прокурор. Співчуваю. Суддям дуже важко в сучасних умовах працювати, в тих умовах, коли кожен день з кожного екрану, на кожному сайті ми лише чуємо, які судді погані. Ох, це голова Північного апеляційного господарського суду Олег Хрипун. Суддям переконує, не лише важко, а й страшно. Заляканий суддя, зашугана судова система не зможе прийняти чесні, справедливі рішення, а інколи треба приймати дуже принципові рішення. Це ми вже і так знаємо. І з минулого Хрипуна. Він був одним із суддів, на яких безальтернативно розписувалися справи за часів, коли головою Вищого господарського суду був Віктор Татьков. Останній, по суті, за часів Януковича підпорядкував собі систему ухвалення судових рішень. Сам він потрапив під закон про очищення влади, а от Хрипуна цей процес обійшов. Тож нині він очолює ПАГС. Якщо глянути в декларацію Хрипуна, то в якийсь момент можна повірити в суддівські страждання. Бо в нього все дуже скромно. Дуже. Жодної автівки. Із нерухомості у власності лише земельна ділянка у Чистопіллі, це Кіровоградська область. До 2023 року суддя вказував володіння старенькою, не надто великою квартирою у Києві. Але зі свіжої декларації за 2023 вона зникла. Натомість з'явилася оренда будинку в Ходосівці. Винаймає житло Хрипун в Уляни Попової. Ой, яка ж біда. У Попової нерухомості в Ходосівці немає. Є в Підгірцях. І не такої площі, як вказано в декларації судді. Але в Ходосівці немає. А в кого ж є? Двоповерховий котедж із сучасним ремонтом, басейном у Ходосівці. У тому ж Вітаграді.
І ні, цей котедж не належить Уляні Поповій. І батьку судді він теж не належить. Власницею ділянки, на якій він розташований, у 2020-му стала Любов Маслова. Це колишня теща судді Хрипуна. Колишня, бо він вже давно розлучився. Ну, нібито розлучився. Так от, 75-річна теща, колишня теща, у 2020 році купила земельну ділянку із 5-кімнатним котеджем на 286 квадратів. Кожна спальня має окремий санвузол та гардероб. Ціна такого без меблів зараз, якщо вірити інстаграму забудовника, $870 тисяч. Це трохи більше 34 мільйонів гривень. 34 мільйони гривень. 34 мільйони. Це ж яким бізнесом треба займатися? А ніяким. Ніяким бізнесом Любов Маслова, принаймні офіційно, не займалася. Втім, схоже, що теща, колишня теща, якщо й живе у Вітаграді, то не сама. Традиційно все найкраще дітям. Ось із території містечка виїжджає авто, яким користується її донька Олександра. На відміну від матері, Олександра займалася і досі займається бізнесом. Сімейним, бо бенефіціарами компаній були по черзі. То вона, то син, то свекруха. Втім, фінансові показники компаній не вражають. Найбільше прибутку принесла компанія старшого сина Олексія Хрипуна, однак його недостатньо для аж такого маєтку. Придбати будинок за 34 мільйони гривень ані Олексій Хрипун, ані Олександра, ані тим більше її мати, вірогідно, не могли. Отже, загадка. Може, там ще хтось проживає? Дивіться, з території виїжджає старенька Toyota Camry. Придивіться, хто за кермом. Ось підказка. Ця ж машина паркується на території Північного апеляційного господарського суду. А ось по обіді в цю автівку сідає голова суду Олег Хрипун. Треба ж, як несподівано. Ну, але вже як маєш якусь версію, то тримайся за нею до кінця, правда ж? От і суддя так думає. І переконує, живе в орендованому будинку, який вказує у декларації. І байдуже, що його там немає. Чому ви тоді вказуєте, що ви живете в Ходосівці, якщо в пані Уляни, в якої ви орендуєте будинок, все-таки будинок в Підгірцях, а не… Давайте я вам зараз знайду договір оренди, він у мене є в електронному вигляді. Ось я вам зараз покажу його, і ви… Зараз, хвилинку. Ось який він. Ну, дивіться, уважно. Тут не вказано населений пункт, тут пише садове там взагалі товариство немає. «Ромашка». Там взагалі немає населеного пункту. Мені ж потрібно було зазначити якийсь населений пункт. Я думав, що це Ходосівка. Пані Уляна мені документи ніякі не дала. Як підступно з боку пані Уляни. Ну, але виїжджає суддя не із Ромашки, яка вже десь остаточно загубилась між населеними пунктами, а з дорогого Вітаграду. Хрипун пояснює. Колишня дружина кілька років тому продала квартиру в дорогому районі Києва. І грошей нібито вистачило на купівлю ділянки та будівництво маєтку. Окей, припустимо. Але все це відбувалося вже після розлучення. Що тут робить сам суддя? Ну, міг заїжджати. Ну, я ж міг заїхати. Ну, але ви виїжджали вранці, потім приїжджали на роботу, потім… Я встаю кожен день о 5 ранку. Я можу вранці, я ж можу заїхати вранці і потім їхати на роботу. Які у Я вас там міг можуть туди бути заїхати 1-2 рази на місяць. Міг заїхати. Ну, кілька разів ми вас бачили. Не знаю. Давайте, коли я заїхав, я тоді будемо обговорювати. Не знаю. Дідько, щось це мені нагадує. Пригорає. А, чекайте, це мені нагадує абсолютно всі пояснення наших фігурантів про відсутність майна в декларації. Ну, але ж я не прокурорка і не суддя. Факт зафіксувала, про факт розповіла. Стоп, чекайте, це ще не все. Як і в ситуації з родиною прокурора, родина судді не обмежувала себе тільки розкішним маєтком. У все тієї ж тещі, та коли я почну правильно казати, колишньої тещі, у 2021-му з'явилася ще й квартира. У ЖК «Республіка». Однокімнатна і з площею трохи більше 40 квадратів. Вартість такої до 3 мільйонів, якщо без ремонту, і близько 5 мільйонів, якщо з. Скромненько порівняно із котеджем.
Ну, але її пенсіонерка не купувала. Це був подарунок. Є також трикімнатна квартира у ЖК «Кришталеві джерела». Вартість від 4 мільйонів гривень. Належить старшому синові Олексію. У нього ж ще одна трикімнатна квартира за ще приблизно 3 мільйони гривень. Ну і будинок на 130 квадратів у селі Київ із виходом до озера. Неподалік є землі у матері Хрипуна. І ще одна земельна ділянка у Васильківському районі, оформлена на неї у 2020-му. Молодшому сину ж належать нежитлові приміщення у ЖК «Дипломат-Холл» площею трохи більше 80 квадратів. Саме таких нині у продажу немає, але, наприклад, 55 квадратів тут коштують 4 мільйони гривень. Ну, а в декларації Хрипуна, нагадаю, нічого свого із нерухомості немає. Є тільки орендований будинок. Невідомо де. Бо що? Бо сам Хрипун наполягає, не знає, як і для чого декларувати маєток у Вітаграді. Бо так він там буває, але ж нерегулярно, і користується ним не те, щоб повноцінно. І тут дійсно розумієш, що... Суддям дуже важко в сучасних умовах працювати, суддям дуже важко. Дуже хотілося б все це якось підсумувати, але мені здається, що тут настільки все зрозуміло, що нічого й додати. Маю величезну надію, що всі озвучені факти будуть перевірені Нацагентством з питань запобігання корупції і ними зацікавляться правоохоронці. Наші юристи вже підготували всі необхідні заяви. Буде якийсь апдейт, обов'язково повідомимо. Ну, а на цьому все. Пишіть у коментарях, чия історія сподобалась вам більше – прокурора чи судді. Ну і ще не забувайте про вподобайку на відео і функцію спонсорства тут або на платформі Buy Me a Coffee. Цим ви дуже підтримуєте нашу роботу. До зустрічі!